коли Ісус сказав їм, за кого мене почитають люди, апостоли говорили за пророка або за одного з пророків, но апостол Петр сказав йому, ти син Бога живого, подлинний Месія. І тому Господь сказав йому зразу, твоє ісповідання, то, що ти так правильно ісповідував мене, Месію, ти єсть Кифа, камінь. І на цьому камені, на твоєму ісповіданні православному я создам церкву мою, і врата пекла не одоліють я. І так, не сама лічність Петра стане на Петрові церкву, бо Євангеліє каже, що єдиний камінь, котрий положений в основанні церкви, є Христос Ісус. Христос є глава церкви. Чітко звучить. Церква Христова є тіло Христово, глава церкви Христос. Ну а хто наші православні патріархи і блаженніші митрополіти? Уясняється, вони лише предстоятелі, впереді стоящі, ведущі свою паству у Царствіє Божіє. Всі, хто причащається в канонічній церкві, тут діти Божі, а в вічності, разом з святими, зможемо й ми, по милості Божієї і благословенням ікони Божої Матері Касперської, зможемо наслідувати вожделенне для нас Царство Божие. Амінь.